Ты что, ложкой пьешь? Не, это мивинка. Это супчик. Это вообще суп на чашка. Для супу. Я так и роблю. Короче, хуйня и косяны. Лучше бы не купил. Пожалуйста. Я подумаю, извинять тебя или нет. Так много разморола. Самі хужіші. Не хужіші, а найгірші. 21-й очень даже так нічого. Выбираю. Еще не чай, а вода с лимоном. Заказывали? Сейчас короче трое нарезать. Как сходило? Оставь мне что-нибудь. Оставила в холодильнике лучше. Возьми, покушай. Делаем харакири лимону. И хуярим его туда, в воду. Вода тепла? Да. Тепла. Я дуже хочу пити. Україна переможе, звичайно ж. Що за це? Купила собі мівіну, да. Ух, сейчас тебе Настя положить. Опа. Все, заебись. Спина быть. Что там, як ваше ничего рассказывайте? Но, лиши мою зарядку. Родители, все хорошо у них. Сегодня тату выробили операцию на руку. Наше ничего фигово. Чего? Доставали шпиці з руки йому. Він був зламав руку. Дуже давно ще. 2 роки тому. Вже майже 2 роки ходить з тою хуйньою в руці. А треба було рік родичський. Неважно. Коротше, він зламав руку, і йому поставили, треба було шпиці обов'язково ставити в руку.
В ньому його вже викликали в воєнкомат туди-сюди. Треба було вже робити операцію. Коротше, сьогодні зробили операцію, достали йому шпиці, бо в нього вже аж отак торчало, типу, з локтя. Шпиця. Ну, типу, шкірою, що воно всередині. От. Ой, ребятушки, я, короче, покушал, и сейчас хочу спать. Короче, стрима зараз не буде, може пізніше, може вечір. Бо сейчас капець захочу спати. Татові прийшла повістка, да. Татові прийшла повістка. І, короче, хуй, я не знаю, що це буде далі.